Близько 300 книг поповнили Нижньовербіську загальноосвітню школу. Такий подарунок освітньому закладу зробив депутат обласної ради Богдан Гдичинський. Навчальна і художня література відтепер зберігатимуться у шкільній бібліотеці. Деталі від Мар'яни Мацьків. Не секрет, що книжкові фонди бібліотек в Україні доволі скромні. Слід згадати і те, що останніми роками держава не може забезпечити школярів навіть необхідною навчальною літературою. Хоч трішки виправити цю несправедливість вирішив депутат обласної ради Богдан Гдичинський. Великі книжкові набори його представники передали у більше десятка загальноосвітніх навчальних закладів міста і району. У числі щасливців і Нижньовербіська школа. Підручник – це є джерело знань, але якщо його не вистачає, то немає звідки черпати знання. Тому якраз ми і зробили таку гарну, добру справу. І сьогодні вручаємо Нижньовербіській школі підручники. Близько 300 примірників, загальна сума десь більше 5,5 тисяч. Спілкуючись з бібліотекарями, ми знаємо, скільки в них багато проблем, що держава не приділяє достатньо уваги. І завдяки Богдану Петровичу Гдичинському, нашому депутату обласної ради, десь хотіли цю прогалину заповнити. І тому ці сьогодні чудові книжки для цієї школи. Нові книги – це радість для всієї школи. Особливо потішений директор Микола Максим'юк. Адже тепер проблему дефіциту літератури практично вирішено. Це для мене дуже приємно і сюрприз. І дякуючи Богдану Степановичу, що він нам подарував такі великі презенти, як кажуть, тому що підручники нам не вистачає деяких. І дякуючи йому, дякуючи Ярославу Степановичу, яким цим керує, кажуть. І ми одержали ці підручники. Ви бачили, що діти з радістю їх носили, приносили, вже зразу читали, що там таке і так далі, і так далі. Так що ми ще раз дякуємо не тільки від себе, а й всього педагогічного колективу і особливо від діточок наших маленьких. Імпонує подарунок і самим учням. На відміну від сірих радянських видань, ці набагато яскравіші і цікавіші. Тож діти пообіцяли частіше відвідувати бібліотеку. Для цього уже мають стимул. Ми дуже вдячні, що до нас прийшла така неймовірна кількість книжок, що нам надали такі можливість мати їх. Дуже гарні ілюстровані, гарна кількість, дуже гарно сподобалося. Буду приходити залюбки. Багато вивчила, прочитала книжок, і мені найбільше сподобалися казки Івана Франка. Загалом Богдан Гдичинський закупив для Коломийщини понад 3 тисячі книг. Вартість однієї коливається від 20 до 500 гривень. Сподівається меценат, що подарунок стане корисним хлопцям та дівчатам. Адже за ними майбутнє України.